отримала чергову посилочку від інтернет-магазину Мило Опт. Дуже вразили наклеєчки, вказівки для перевізника зі всіх сторін. Осторожно хрупкає. Красиво запаковано. Відкриваю. Так, завжди буду зіряти по накладній. Так, все сухо. Нічого не пролилося, нічого не розсипалося. Це вже видно. Все запаковано в окремих мішечках. Паперові окремо. Так, мої коробочки, наклеєчки, серветочки. Так, наклеєчки двох видів. О, які красиві. Так, наклейки декоративні є. Так, коробочки. Коробка натуральна. Один є. Дуже свіжа. Так. Серветки ажурні. 10 штучок. Пакет бумажний з вікна. Це я брала все на пробу. Привіт. Подивимося, що мені краще підійде. Так, всі пакетики є. Формочка Кіті. Силиконова є. Касторова і оливкова олія з хорошим терміном придатності. Так, є. Так, брала ось таке кокосове тверде масло і пальмове. Дивимось ефірні масла. Так. Ромашки. Дійка ромашки. Ефірне масло ромашки. Так, здається, все є. Все ціле, нічого не протікло, все свіженьке, все гарно підписано. Добре, дякую магазину Мило Опт за якісні поставки.